Новини Вінниччини. Фініш робочого тижня. Про ключові події цього дня вже знають мої колеги. Тож мова у випуску піде саме про таке. Управління Держпраці попереджає про шахраїв, які видурюють гроші. Іллінецька громада. Велике будівництво. Викрали 220 тисяч гривень коштів пайовиків. Покращені умови для школярів в Іллінцях. Невдовзі учні однієї із шкіл матимуть можливість займатися великим тенісом, волейболом та баскетболом на спеціалізованих майданчиках. І це ще далеко не все. У селищі Бабин Іллінецької територіальної громади відкрили нову амбулаторію. Більше про все розповість моя колега Людмила Левченко. Нове медичне обладнання, свіжий ремонт та повна готовність зустрічати пацієнтів. У селищі Бабин Іллінецької територіальної громади відкрили амбулаторію. Це стало можливим завдяки програмі президента «Велике будівництво». Ми перевірили якість будівлі, яку сьогодні ми відкриваємо амбулаторію в селищі Бабин. Це декілька кілометрів від Іллінців, але ми бачимо, що тут медичні послуги дуже актуальні. Амбулаторія має два нових автомобілі, оснащена всім необхідним обладнанням. Сьогодні здаємо нарешті в експлуатацію. Це подія для Іллінецької територіальної громади. А це Іллінецька школа номер 2. Тут невдовзі завершиться будівництво стадіону для баскетболу та волейболу, а також майданчика для великого тенісу. Я як народний депутат за програмою соціально-економічного розвитку залучила 2,2 мільйони гривень для того, щоб коло школи був багатофункціональний майданчик, щоб діти могли займатися баскетболом, волейболом, тенісом. Також в Іллінцях відремонтували дорогу по вулиці Мирна. Витратили 90% коштів дорожнього фонду, а 10% – коштів громади. Це були виділені кошти з Державного дорожнього фонду, і ми в подальшому, 2022 році, плануємо виділяти з Державного дорожнього фонду кошти громадам, для того, щоб вони змогли покращити своє дорожнє покриття. Тому що потреба нагальна є не тільки на трасах міжнародного і міжміського значення, але й в самих містах. Як зазначає голова облдержадміністрації, відремонтованих об'єктів на сьогодні вже багато. І зовсім скоро ми про них дізнаємося. Програма президента «Велике будівництво» діє. Ми будемо продовжувати в грудні відкривати об'єкти, які ми повинні здати в експлуатацію до кінця 2021 року. Їх ще чимало, тому буде напружений графік, але це дуже приємно, тому що відкривати завжди нові інфраструктурні об'єкти на території Вінницької області – це почесна місія. І хочу подякувати всім, хто до цього долучився. Слідкуємо далі. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Змішані єдиноборства у колишній котельні. У селі Гопчиця, що на Вінниччині, облаштували спортивний зал у колишній котельні при будинку культури. А тепер планують відкрити спортивну секцію. Кілька років тому громада облаштувала майже 200 квадратних метрів колишньої котельні в спортивну залу. Нині там збираються місцеві матусі. До десятка дівчат та жінок віком до 40 років займаються фітнесом, обирають між собою тренера. Та й вивчають новинки через інтернет. Для хлопців там працює тренажерна зала. А невдовзі тут будуть проводити заняття із змішаних єдиноборств. Через намерзання льоду та на лініях електропередач, та й на інших електрообладнаннях відбулася низка руйнувань в електромережах. Про це повідомляє Вінниця Обленерго. Найбільше від негоди постраждали електромережі Козятинської, Погребищенської, Оратівської, Немирівської, Калинівської ОТГ і Замостя. Зокрема, на території Погребищенської громади зруйновано 12 опор. До відновлювальних робіт було залучено 17 аварійно-ремонтних бригад та 19 одиниць техніки. Телефонні шахраї називаються працівниками Держпраці і обіцяють вирішити питання за винагороду. Про такі ситуації попереджають у самому управлінні. Наразі почастішали випадки, коли телефонують від імені керівника управління Держпраці у Вінницькій області з метою заволодіння грошовими коштами під будь-яким приводом. Наразі незрозумілі потреби.
Лише за один день було здійснено декілька дзвінків від імені начальника управління Держпраці та його першого заступника з метою вимагання неправомірної вигоди. Шахраї використовують фото керівників, що є на офіційному вебсайті управління Держпраці Вінницької області, розміщуючи їх у різних мобільних додатках, таких як Viber, WhatsApp та інші, шляхом прикріплення їх до своїх номерів. Зокрема, хочемо застерегти суб'єкти господарювання міста Вінниці та Вінницької області про телефонні дзвінки або смс-повідомлення на месенджери WhatsApp, Viber, Telegram від невстановлених осіб, які представляються державними інспекторами, адже такі випадки також, на жаль, не поодинокі. І просимо бути пильними та не дозволяти аферистам вводити себе в оману. Про можливі шахрайські чи провокаційні дії, будь ласка, звертайтеся до управління Держпраці у Вінницькій області за номером телефону 0432-67-29-80 та закликаємо вас повідомляти правоохоронні органи за номером 102. Служба безпеки України заблокувала протиправну діяльність медпрацівників Вінниччини, які видавали міжнародні свідоцтва про вакцинацію від COVID-19 без фактичного проведення щеплення. За даними слідства, схему організували лікарі сімейної медицини місцевих комунальних закладів охорони здоров'я. Клієнтів медики знаходили серед пацієнтів, які не бажали вакцинуватися, а також через посередників. Упродовж кількох місяців зловмисники виготовляли щодня до 5 фейкових сертифікатів. За виготовлення фальшивки та внесення неправдивих відомостей в електронну систему eHealth вони брали від 3,5 до 7,5 тисяч гривень. У ході обшуків, проведених за місцем роботи і мешканням зловмисників та в їх приватних автомобілях, оперативники Служби безпеки України виявили та вилучили мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, про підроблені довідки про проходження вакцинації та ковід-сертифікати, чорнові записи із переліком в лапках вакцинованих осіб. Триває слідство. Служба безпеки України звертає увагу, що за виготовлення та використання підроблених документів, у тому числі сертифікатів про вакцинацію від COVID-19, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. 5 учасників злочинної групи, працівники кримінальної поліції обласного главку та бійці спецпідрозділу КОРД затримали вночі 9 грудня поблизу автозаправки на Немирівському шосе при в'їзді у Вінницю. Зловмисники поверталися після вчиненого злочину на території фермерського господарства у селі Комарів Вінницького району. За словами начальника ГУНП у Вінницькій області Івана Іщенка, учасників угрупування поліцейські затримали одразу після вчинення злочину в ході реалізації оперативної інформації. Вночі правопорушники зламали грати на вікнах адміністративного приміщення фермерського господарства та сейфу викрали 220 тисяч гривень, призначених для виплат пайовикам. До злочина зловмисники готувалися ретельно, попередньо розподіливши між собою ролі. З автівки, на якій пересувалися підозрювані, поліцейські вилучили знаряддя злочину. Інструменти для злому сейфів, замків, металевих грат, балаклави, рації, відмички та інші речові докази їх протиправної діяльності. Також у них вилучені гроші, викрадені з підприємства. За інформацією відділу комунікації ГУНП, затримані вінничани раніше судимі за майнові злочини віком від 21 до 50 років. Вони затримані у процесуальному порядку за підозрою у вчиненні злочину. За такий злочин їм загрожує до 6 років ув'язнення. Вінницькі поліцейські затримали організоване злочинне угрупування, до якого входило 5 осіб, раніше судимих за майнові злочини. Зловмисників було затримано одразу після скоєння крадіжки з адміністративного приміщення фермерського господарства. Звідти вони викрали 220 тисяч гривень, які були призначені для виплати пайовикам. Наразі затримані підозрюються у вчиненні близько 10 злочинів на території Вінницької області. Вони всі затримані в процесуальному порядку та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. Вінницькі лісники виростили 41 тисячу ялинок для продажу на передноворічних ярмарках. Ялинки почнуть продавати з 15 грудня на визначених виконавчим комітетом міської ради місцях, а також на спеціальних майданчиках у лісгоспах області. Новорічне деревце висотою 1 метр орієнтовно коштуватиме 120 гривень. Триметрове ялинка чи і вища – від 400 до 600 гривень. Крім лісгосподарств Вінниччини, до нашого міста привозять на продаж хвойні деревця із західних областей. Походження новорічної ялинки та її екологічність можна буде визначити за допомогою спеціального маркування.
Обов'язково має бути або клейка стрічка, або пластикова бірка, яку можна перевірити на будь-якому телефоні через електронну систему, щоб побачити, в якому місці заготовлена ялинка, ялиця чи сосна. Вінничани зможуть придбати новорічні ялинки та прикраси на площах перед ринками «Урожай», «Центральним», біля торгово-розважального центру «Вишенька» та на площі «Привокзальній». Працюватимуть ялинкові базари з 15 по 31 грудня включно. Це всі новини на сьогодні, про які ми хотіли вам розповісти. Вже завтра Володимир Грицик традиційно підведе підсумки тижня, а з понеділка у цій студії працюватиме Людмила Левченко. Ми ж бажаємо вам гарних вихідних і тільки позитивних новин. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі на рідному каналі.